зараз те, ну, моя діяльність, вона пов'язана з великим таким кіпішем внутрішнім. І я розумію, теж воно типу крутиться постійно на таких великих обертах. Кудись спішиш, з кимось говориш, з кимось домовляєшся. І часто ти при цьому, в тебе є дуже, там, може і не дуже, але негативні емоції. В тому числі оця лють і розпач, і все інше. Цього справді, можливо, і не було в такій кількості. Але все одно були завжди речі, за які я готова була йти до кінця і, так би мовити, рвати все на своєму шляху. Ну так, фігурально. Я раніше набагато більше фокусувалася на культурних політиках, не просто діяльності культурного сектору, і працювала, і волонтерила там, і планувала, власне, після політології, скажімо, йти там, долучатися до роботи Міністерства культури. Оце змінилося на те, що я просто зараз займаюся там військовими речами, безпілотниками, зокрема. І воно схоже за суттю, просто різні теми. Отак. Але я не можу пообіцяти, бо я бачу, як водиця зараз пропускає, дуже херово пропускає. Андрію, дуже погано чути. Може... Я взагалі ще поїхала на обмін, тому що я його пройшла, ну, пройшла на нього до початку повномасштабної. І десь 3,5 місяці я ще була в Італії з італійцями. Переважно я коли спілкувалася, я просто спостерігала за тим, які вони радісні, і це дуже круто, і це так і має бути. Я собі нагадувала, що так і має бути. Але всередині була просто величезна, типу, чорна діра. Ми не знаємо, що таке війна, смерті і руйнування, жахи попередніх світових воєн у далекому минулому. Звісно, локальні конфлікти відбуваються весь час, але це ж десь далеко і безпосередньо нас не стосується. У новітній час таке варварство уявити складно. Ну, та й хто на нас може напасти? Мир, принаймні у нашому регіоні, здавався само собою зрозумілим, непорушним і логічним етапом розвитку людства. Кому потрібні війни, якщо є дипломатія? Я би сказала, що українське волонтерство. Я ще іноді застосовую метафору «українське самурайство». Це дуже цікава і унікальна і правдива річ. Тобто воно і тонке, і водночас таке грубе, що нас тримає всіх докупи.
Алло, good news. За пару годин приїжджає командир, підписує акт і робиться те, що мало зробитися. У мене є свої хлопці, яким я допомагаю дуже багато теж. І я багато з ними і спілкуюся, тому що останнім часом світоглядно це ледь не єдині люди, з якими я можу спілкуватися. Ну, я особисто хочу, щоб чим більше людей вижило, просто пережило ці всі події, тому що так може не бути. Будь-хто з моїх друзів, з цих військових, кому я допомагаю, може в будь-який момент, навіть просто зараз, померти від того, що прилетіла поруч міна, умовно кажучи, і оцей внутрішній страх, що вони не доживуть і не побачать того, за що вони воюють ще. А ми всі дуже і дуже хочемо це побачити. По суті, це безпілотник літачкового типу. Чим він особливий? Він дуже класний, має софт пропрацьований і багато якісних запчастин. І за рахунок цього його складно пеленгувати, його складно взагалі посадити, знайти на всяких локаторах. Ось, за рахунок цього класна модель. Майже не убиваємо. Якісь дерева попалені, соняхи попалені. Якщо ж серед публіки є хлопці, ми будемо їм дуже вдячні, якщо вони нам допоможуть знести стільці до сцени. Дякую. Через 10 хвилин ми мусимо покинути цю територію. Слава Україні! Кажи! Чекайте, там була? Ні, на сцені? Ні, ну я думаю, як я тебе не побачила? Чуєш? Боже мій. Кіко літ, кіко зим. Ти так гарно заспіваєш. Коротше, напишеш мені, яка так, у вас є медицина. Якщо це так мед, це офігенно. Там частково, якщо це там є мед, типу для дорослих, для військових. Для військових емерджентів. Напевно, це все-таки не те, чим я би хотіла займатися на постійно і та аж до кінця життя. Я би все-таки вернулася до свого культурологічного напрямку. А ти в мене просто року. В мене он 50 Київ дрони, я бачу. Так, 50 курва переписок. Я ж тобі типу, відволічися на і все. І я думаю, що відновлю просто свій план по тому, щоб допомагати творити культурну політику цієї країни. Культурну, освітню, політику пам'яті. Я дуже не люблю, коли ходять по колу і стають на ті самі граблі. І дуже всередині побоююсь того, що ця величезна жертва, яку ми зараз приносимо, як суспільство, вона може трохи змарнуватися, якщо ми не зможемо це передати грамотно наступним поколінням і передати, що з Росією в будь-яких формах не можна мати справу, в жодному разі, просто. Є, тепер носом вниз. Тепер носом вверх. Є, носом вниз. Є, носом вверх. Є. Калібровка вдалась.